1800 квадратних метрів комфорту і простору. На Харківщині урочисто відкрили новий сервісний центр компанії «Агротехсоюз», який відповідає усім вимогам екологічності та безпеки. Перші відвідувачі не тільки побачили ексклюзивне шоу з використанням аграрної техніки, а й взяли участь у розіграші призів. Складська площа вміщує понад 10 тисяч найменувань запчастин для оптимальної логістики. Компанія є офіційним дилером сільськогосподарської техніки провідних світових брендів. Вот эти инвестиции, да, они еще раз показывают нашим клиентам, что серьезные намерения у компании Агротехсоюз и то есть у компании класса. Да, то есть мы инвестируем в будущее вот данной области, да, мы хотим быть близко к клиенту. То есть наша основная цель состоит в чем? Понять потребности наших клиентов, да, и предоставить им правильное решение. Майстерня зі стаціонарними постами устаткована найсучаснішим діагностичним обладнанням. Крім того, центр має 8 автомобілів для мобільних груп, аби надавати ремонтні послуги на виїзді. Ми можемо обслуговувати аграрів в радіусі 200 кілометрів. Звідси в нас є мобільні бригади, також тут працювати буде стаціонарний сервіс, всі необхідні запасні частини. Вся інфраструктура необхідна, вона буде тут зосереджена, і аграрій, якщо він вибере нас як постачальника техніки, зможе отримати повний спектр послуг і сервісу саме тут. У центрі аграрії можуть отримувати цілу низку послуг, не тільки підбір техніки і сервісне обслуговування, а й навчання операторів та консультаційну допомогу.